У кожному дитсадку країни сьогодні, 27 вересня, свято. За рішенням Міністерства освіти і науки, молоді та спорту, вперше відзначається Всеукраїнський день дошкілля. Слов'янськ та Слов'янський район – не виняток. Святкують свій професійний день працівники 25 дитсадків Слов'янська, Святогірська та Миколаївки і 25 дошкільних закладів Слов'янського району. Я хочу поздравити всіх дошкільників району нашого, іменно села, селища. У нас їх 25 дитячих садочків, всі колективи, всіх членів колективу, вихователів, завідуючих, помічників вихователя, нянь, кухарів, праль, всіх-всіх. І побажати їм всього-всього найкращого. Сьогодні дошкільній освіті є чим похвалитися. Кількість садочків часом збільшується, а в районі переходять з сезонного на цілорічний цикл роботи. Ремонтуються заклади. Ми вітаємо працівників дошкільної освіти. Зі святом бажаємо успіхів, творчої наснаги та міцного здоров'я.